Їдкий дим та відходи, що нищать екологію. Жителі села Раківка Вишгородського району протестують проти роботи місцевого підприємства, що вже більше 10 років займається типографією та виробництвом добрив. Люди заявляють, це виробництво шкідливе. Але поки боротьба жителів проти підприємства безрезультатна. Деталі розповість Галина Камінська. Попри дощ, біля поліграфічного підприємства у Раківці зібралися десятки людей. Люди вважають це виробництво шкідливим. Говорять, підприємство працює вже більше 10 років і весь цей час село страждає від їдкого диму, від спалювання відходів. Запах настільки їдкий, чи це аміак, чи це миш'як, я не хімік, я не знаю. Ну просто не можна вдихнути. Повісиш білизну на вулицю. Знімаєш запах. Провітрити кімнату неможливо. Люди впевнені, діяльність підприємства негативно позначається на екології та їхньому здоров'ї. Я сильно кашляла. Неділю вони не працювали, я почала свободно дихати. Жителька Раківки Віра Марченко живе зовсім поруч з підприємством. Переконана, саме через його діяльність має постійні проблеми зі здоров'ям. Мене прооперували, я на сьогодні, в мене вираз кашлунку, в мене постійний дерматит. Жінка розповіла, раніше на місці підприємства був гуртожиток, але його приватизували та розмістили там поліграфічне виробництво. Вважає, через регулярне спалювання відходів у неї вдома зіпсувалася питна вода, а городина постійно в сажі. Щоденно сморід стоїть у нас аж у дворі. Спалюють прямо тут, ось ви бачите, витяжка їхня, труба. От на сьогоднішній день, зараз тепло, то вони спалюють, намагаються з 5 ранку до 6 відходи свої спалюють. Взимку це в будь-який день, тому що вони списують, що вони опалюють приміщення. Підприємство, на яке скаржаться люди, має назву «Торговий дім Веріас». Воно складається з двох відділів. На одному виробляють поліграфічну продукцію, на іншому – добрива. Люди неодноразово намагались поговорити з його власниками, але ці на контакт не йшли. І цього разу двері фірми зачинені. Хоча у самій будівлі люди були, відчинити двері та вийти для розмови відмовлялись. І взагалі переконували, що тут ніякого підприємства немає. Підприємство – сучасна територія. Яка приватна територія? Приватна територія. Керівництва немає. Про те, що це неправда, говорить колишній водій підприємства Віктор Ковальчук. Чоловік підтверджує і скарги людей щодо шкідливості виробництва. Дуже великі відходи йдуть. Браковка, потім відра з-під краски, вони повністю не виливаються, остається там. Оце це йде потім туди, у той цех, і там все це спалюється. На шкідливе виробництво жителі Раківки скаржаться вже 10 років в різні інстанції. Справа доходила навіть до Мінекології. Проте з місця так ситуація і не зрушила. Люди вбачають проблемою у бездіяльності Синяківської сільської ради, якій підпорядковується Раківка. Коли ми підняли питання на сесії, представник сільської ради сказала, що якщо сільська рада ініціює розірвання договору оренди, то для сільського бюджету це буде великий розход, так як це буде великий штраф. Ну так це інтереси громади, це здоров'я людей, які тут живуть. Депутат Синяківської сільради Андрій Ткач розповідає, для вирішення ситуації потрібно змінювати законодавство. За іншими питаннями радить звернутися до сільської голови. Припис на перевірку в їх є з департаменту, але ми на перевірку виїдемо. Але чи запустять нас на територію, щоб перевірити, чи ні, це вже власник буде вирішувати. Ми приїдемо, можемо постояти біля ворот, нам скажуть, що ми вас не запускаємо, і ми поїдемо просто назад. Почути думку сільської голови з цього питання хотіли і ми. Втім, будівля зачинена на карантин, а на телефонні дзвінки у робочий час нам так і не відповіли. Допомагає місцевим боротися за захист своїх прав екоадвокат і представниця громадської організації «Чисто Вишгород» Наталія Руденко. Нині вона добувається позапланової перевірки підприємства, адже за 10 років на територію не пустили жодну з інстанцій, посилаючись на те, що це приватна власність. Тож нині громадськість збирає підписи до Уповноваженого Верховної Ради України з прав людини. Наша мета – це викликати сюди Уповноваженого з прав людини, щоб він зафіксував цю обстановку і дав доручення через Кабінет міністрів на здійснення цих позапланових заходів контролю. Колективне звернення до Уповноваженого з прав людини відправлять найближчим часом. Галина Камінська, Олексій Гурін, інформаційна агенція «Погляд».